Днями дороги і тротуари нашого міста вкрилися ожеледицею. Безкоштовний каток можна знайти мало не в кожному дворі. Чорт побери! І справді, нічого чортихатися. Треба брати справу у свої руки. Запитаємо у перехожих, чим ліпше посипати доріжки біля під'їзду. Як ви думаєте, чим краще посипати дороги? Сіллю чи піском? Дороги, звісно, з піском краще, щоб машини, якщо соль буде, то буде гнисти машина більше. Піском з солью. Піском з солью? Так. Ну, соль теж. Безусловно, можна, вона розм'якшиться і все. А ще краще взяти лома і виходити і вбирати, кожен біля себе. Пісок на дорозі не валяється, а от сіль – то інша річ. Білу смерть тримають у кожній квартирі. Що ж, підемо по сусідах за дрібкою солі? Доброго дня. Доброго дня. Житомир-Інфо проводить акцію по врятуванню міста від ожеледиці. Ви нам допоможете? Треба? Нам потрібна сіль. Ми міняємо цукерочки на сіль. Можу. Візьміть. Нам чуть-чуть, трошечки відсипте. Нам уже, бачите, насипали. Все, дякую. Ось вам цукерочки. Дякую. Пригощайтеся. Здравствуйте. Соль собираем для того, чтобы посыпать у вас под подъездом, чтобы вы не падали. Там подъезд открыт. Здравствуйте. Ой, здравствуйте. Мы как раз собирались купить. Я не знаю, что они собираются делать. А теперь до работы. Трещить. Вы нам можете допомогти вот просто за цукерочки посыпать сіллю? Ну, нормально, нормально. Я тільки що посипала, все нормально. Беріть солі, це чиста, хороша сіль, людська. Людська. Посипайте. Долучайтеся, долучайтеся. Це не марка справа. Побільше сипте, не жалійте. Вон, даже люди не хочуть. Все. Беріть цукерочки. Чим можна з підручними засобами зробити, щоб не було так слизько? Врятувати Житомир від ожеледиці. Ну, сіль. А ви нам допоможете? У нас є от якраз є сіль. За цукерочки. Посипати? Беріть, ми ходили по будинкам, збирали сіль. А я думаю, це краще, де люди ходять. Да, там, де люди ходять. Отже, ми витратили приблизно 2 години і 3 кілограми солі на порятунок одного житомирського двору від ожеледиці. І зовсім не втомилися, до речі. Все у ваших руках, городяни. Виходьте на вулиці і рятуйте свої двори.